до керівництва українською державою з вимогою якнайшвидшого проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил України звернулися сьогодні депутати Вінницької обласної ради. Крім того, нагадали Великобританії та Сполученим Штатам про обов'язок зберігати територіальну цілісність України відповідно до Будапештського меморандуму. В цей час під стінами самої обласної ради відбулася бійка. Кулаками з'ясовували стосунки, люди в масках та самооборона. Як наслідок, розбиті голови та відправка буйних до райвідділку. Сесія облради супроводжувалась бійкою біля входу в адмінбудівлю. В той час, як депутати розглядали економічний пакет питань, за словами свідків, до приміщення прийшло близько 30 молодих людей в медичних масках та балаклавах. Дізнавшись про це, Вадим Кудіяров вирішив з'ясувати, хто вони. Достоменно не зміг, потрапив під гарячу руку. Суть конфлікту, я знаю одне, що прийшли молоді люди, які хотіли розібратися з ситуацією, чому не пускали журналістів, напевно, вас теж спочатку не пускали, да? Ось, чому не пускали журналістів на сесію обласної ради, чому не пускали помічників, простих громадян, які хотіли бути присутніми на сесії обласної ради, деякі із робочих питань, і розібратися в цій ситуації. В приміщення людей в масках не пустили самооборонівці. Коли побачили натовп, повідомили міліції. Разом з правоохоронцями намагались дізнатись, хто і навіщо прийшов під адмінбудівлю. Зробити це мирно не вийшло. Попросили в одного із них витягнути руку з кармана. Коли він виймав руку з кармана, ми побачили там щось наподобі випало з кармана, щось наподобі димової шашки або взрив пакета. От. Тоді працівник міліції сказав затримати їх. Їх самооборона оточила в кільце, вони почали агресивно себе вести, почали розбігатись. Ми затримали з працівниками міліції, затримали декількох їх. В ході товкотнечі більшість молодиків розбіглась, міліція затримала шістьох і доправила до відділку. Разом з самообороною взялись шукати решту. Запідозрили, можуть ховатись у внутрішньому дворі держадміністрації. Там у окремому будинку осів народний трибунал. Біля нього і виник ще один конфлікт. Чомусь на якихось підставах охороняють вхід в приміщення народного трибуналу від народного трибуналу. Зараз міліція проводить слідчі дії, огляд місця події, опитує очевидців, свідків даних подій. На даний час ми намагаємося з'ясувати, чи є конкретно в даному будинку особи, які приймали участь у вчиненому правопорушенні біля облдержадміністрації. Однак ми не можемо з'ясувати поки для себе. Некий Юрій Хот представився власником даного приміщення, Юрій Павленко. Однак він поки ніяких документів не надав на дане приміщення. Має надати найближчим часом, як пояснив його адвокат Полій. Якщо він надасть нам дозвіл офіційний і він доведе, що він власник, на законних підставах знаходиться в даному приміщенні, ми проведемо огляд за участю працівників міліції, їхніх представників. Невдовзі адвокат Юрія Павленка пред'явив правоохоронцям угоду про оренду. Огляд приміщень провели, але нічого підозрілого не знайшли. По факту бійки біля облдержадміністрації порушили кримінальне провадження. А в цей час у міському райвідділку затриманих молодиків допитали слідчі. Були затримані 6 громадян, один 17 років, остальні до 20. Ці мешканці міста Вінниці, які себе називають футбольними фанами. Було вилучено димова шашка і петарди. Поки проводиться розслідування. Всіх шістьох з міліції відпустили. Правоохоронці порушили кримінальне провадження по факту хуліганства. Вадим Потутов, Олег Літвінцев, телеканал Віта.